Кому цікаво, хочу розказати про те, хто тут зібрався. Вам теж, мабуть, буде цікаво, оскільки ви заповнювали анкету. Не всі заповнили анкету, 134, по-моєму, тільки люди не заповнили анкету. Так. Але що з того виходить? А виходить те, що я казав, що в комунальній пресі є один закон. Жодного закону. Оскільки рік заснування, ну дуже цікаво, найстарша газета 1910-15 рік, найстарша газета тут знаходиться. Не знаю хто, не вистачило часу подивитися хто, але є така газета 1915, мабуть, рік ми будемо брати. 14. Хто 14? Перелунчина, будь ласка. Ювілей був. Але, що цікаво, наймолодша газета 2015 року. Тобто жодного закону немає. Є газети, які ще в минулому сторіччі, тисячолітті були. І є газети, які зареєструвалися буквально, може, пару днів тому. Йдемо далі. Кількість зареєстрованих у розрізі по областях. Ну, Київська лідирує, мабуть, тому що дуже було близько під'їхати. Далі Полтавська, 11 людей, Житомирська, 10-так, Житомирську вже сьогодні згадували, 3% дотації від валу. Рівненська, теж згадували. До речі, Рівненська область, кількість редакцій співпадає з рівнем дотації від валового доходу, 9. Черкаська, 8, Хмельницька, 8, Одеська, 8, Чернігівська, 7. Запорізька – 7, Волинська – 7, Харківська – 6, Сумська – 6, Луганська, на хвилиночку, Луганська – 5 чоловік, Кіровоградська – 4, Тернопільська – 3, Дніпропетровська – 3, Миколаївська – 2, Львівська – 2, Івано-Франківська – 2, Донецька – 2 людей, Чернівецька – 1, Закарпатська – 1 і Вінниця – 1. Маємо те, що маємо. Зерка посвітав. Далі, середній разовий тираж. Теж на хвилиночку, ну різні газети, ми всі розуміємо, є обласні великі газети, є районні маленькі, але тим не менш, від там 1500 примірників до майже 10 000 примірників. Середній разовий тираж. Це хто тут зібрався? Розповсюдження за передплатою. Ну, без коментарів. Є газета, яка 15% всього-навсього за передплатою. Це, мабуть, якесь фантастичне виключення із правил. А є газети, які 100% за передплатою. Теж, мабуть, треба трошки щось змінювати, оскільки ті, хто були у нас на семінарах, розказують, що все-таки можна змінювати і можна продавати газету. Оскільки у вас унікальний продукт, який крім вас ніхто не робить, і тому його потрібно продавати. Середній обсяг реклами. Ну, ноль, мабуть, хтось помилково казав, бо я не вірю, що жодної копійки від реклами не було зараз у газеті. Але 5% – 3 газети. Ну, 5% від реклами якось малувато. Або неправильно порахували, або треба щось робити з того всього. Ну і є газети, які 50, і я знаю, що такі газети дійсно є, які дуже багато беруть від реклами. Але, тим не менш, жодного закону якогось одного немає. Всі діють по-своєму і по-різному. Вартість передплати трохи більше 50 гривень, що менше, ніж пляшка пива за місячний комплект, а не можна так цінити свою працю. І є газети, які більше 250 гривень на місяць, на рік. Тому абсолютно теж різні показники, різні передплати. Ну, не думаю, що газета має коштувати 50 гривень на рік. От чесно. Значно дорожче ваша праця варта. Ну і за посадою. У нас тут зібралося 68 редакторів, головних редакторів 42, один ВО головного редактора, 4 заступника головного редактора, директор-редактор, знаємо хто це і як це, коли є радіо там, чи телекомпанія. Але тим не менш, вважаємо, що це все начальствуючий склад. ВО редактора теж попало. Окремо відповідальний секретар, заступник редактора, кореспондент, завідуючий відділом, головний спеціаліст і два головних бухгалтерів. Давайте їх привітаємо. Оце такі результати нашого аудиту ваших анкет. І, будь ласка, дякую, що ви всі приїхали. А тепер передаю слово Костянтину Григоренку,
який розкаже про те, що він думає про це все. Ну, нарешті ми закінчили свій вояж, який почали у лютому місяці. Сьогодні говорив Олег Наливайко і Роман Шлапак, керівник Офісу Ради Європи, завдяки цим коштам. Як в одній з області сказали, наша четвірка, три мушкетера і Д'Артаньян, Д'Артаньян жіночого роду, ми практично побували в кожному регіоні України. Всі різні, у всіх своя специфіка, але сьогодні нас всіх об'єднало одне прагнення. Я так думаю, і думаю, що не помиляюсь, нас зібрала сьогодні ця конференція, прагнення до того, щоб зробити успішні проєкти, перетворити бойові листки, в кого вони залишилися, і зробити нормальний сучасний бізнес. Про це ми говорили на цих тренінгах, коли з вами зустрічалися, була Тетяна Рєбкова, ми говорили кожен за своє направлення. Я на цих тренінгах читав блог. У мене один із блоків був, коли я розповідав про стосунки з владою. Він завжди викликав такий жвавий інтерес. І сьогодні я хочу сказати, підніміть ці брошурки, книжечки, які ви отримували на семінарах в Харкові, в Житомирі, в Івано-Франківську, в Миколаєві, коли ми були в окремих областях. Там все написано. Що б я порадив сьогодні, саме сьогодні робити, уже після того, як ми сподіваємося, до 12 числа президент України відповідно до законодавства повинен підписати закон. У мене сумнівів немає. В березні місяці, коли я зустрічався в Чернігові, один із редакторів, це була жіночка, задала питання мені, таке пряме в лоб. От скажіть, будь ласка, чи буде в цьому році роздержавлення? Я не знаю, чи є вона ця редактриса. Я так впевнено сказав, я вам відповідаю і кажу чесно, в цьому році закон буде прийнятий. Потім в кулуарах вона до мене підходила, а чому ви от так впевнено сказали, прям, я ж не повірила. А з іншого боку, так приємно оцей вашої впевненості. Я їй сказав дуже прості речі. Коаліційна угода підписана. Це перше. Друге. Такого складу парламенту, коли є стійка більшість, не було ще у нас. І третє, тиск Європи, Ради Європи, які взяла зобов'язання Україна в 2005 році, все рівно він буде на контролі. От тому я і сказав. Сьогодні у всіх реакція різна. Ми збираємо інформацію, що відбувається. І сьогодні я спілкувався з різними областями, з редакторами, з колегами питав, що, яка реакція влади. Ну, я скажу на своєму прикладі, тобто у нас реакція така, вони в страшному такому шоці і бояться, що їм робити. Ну, це мені передає начальник фінвідділу. Я кажу, та не треба нічого боятися. Кажу, була фінансова підтримка, ми ці кошти закладемо уже на 16-й рік, як кошти на виступлення діяльності. Ви знаєте, що ми працюємо вже майже з 2006 року зі своїми співзасновниками на угодах. Я вам раджу всім поступово, а ті, хто збирається йти в перший етап реформування, у вас є зараз 2 тижні, якраз зараз буде йти формування бюджетів, розмовляти і переконувати ваших співзасновників закласти кошти, які були передбачені на фінансову підтримку, якраз на угоди на висвітлення. Це буде непросто, це буде складно. І ви думаєте, що вони відразу погодяться? Ні, так не буде. Але ви повинні їх переконати. Перш за все, говорити треба язиком законів. У вас є 2 прекрасних документи. Перше, це закон про порядок висвітлення органів державної влади місцевого самоврядування. І другий, я сподіваюся, до того часу буде вже закон про реформування роздержавлення. На семінарах і тренінгах ми говорили, я вам говорив про свій досвід, угод про невтручання в редакційну політику. От сьогодні ми з Хмельниччиною розмовляли, з редакторами, з Вірою. Такі угоди повинні бути. Вони вас захищають. І якщо ви думаєте,
що дуже просто буде йти реформування. Ні. Я сам відчуваю, що будуть якісь підводні камні, які не будуть давати відразу так просто піти і через 3 місяці реорганізувати і переформатуватися. Думаю, що так не буде. Насправді буде набагато складніше. Ми говорили з Олександром Бухтатом і сьогодні з Олегом Наливайка. Ми плануємо з наступного року. І насправді я хочу сказати, що закон про роздержавлення – це іспит, перш за все, не для нас з вами, а це, перш за все, іспит для влади. І от тут якраз і є найбільш така засторога. Ми хочемо провести ряд циклів, семінарів, тренінгів. Може не тренінгів, але зборів якраз з керівниками районних державних адміністрацій і головами міських рад і головами районних рад. Може це буде по областям, може це буде Кущові. Таке розуміння є. Олег Наливайко підтримує. Я думаю, що після того, коли їм не дадуть команду «Атмашку», вони нічого не зроблять. Навіть підписаний указ, закон, який буде підписаний президентом, це ще нічого не говорить. Вам сьогодні Саша Бухтатий, коли зачитував резолюцію, там є дуже один цікавий документ. Це проєкт указу президента. Насправді, я думаю, що лише оцей документ до кінця дасть, як то кажуть, рух цій реформі. Поки чиновник, особливо на рівні районної державної адміністрації, а це вертикаль президентська, не отримує команду «Отпустіть», він нічого не зробить. І ми на це сподіваємося. Я хочу всіляко сприяти і допомагати, і якщо буде потрібна ваша допомога, а ви це вже показали, проявили, коли ми до вас зверталися, організовували листи, ви знаєте, що стосується Укрпошти, ми це все вміємо. І насправді влада реагує. Це правда. І нам це треба робити всім разом. Я хотів би, щоб ми абсолютно розуміли, що поодиночки ми свої проблеми не вирішимо. Що нам треба робити? Нам треба інформувати, перш за все, і Національну спілку журналістів, навіть якщо сьогодні в залі присутні члени НСЖУ. Тут різниці ніякої немає. Я прошу вас, навіть і не сумнівайтесь, ніяких у вас не повинно бути на цей рахунок сумнівів. Члени спілки чи не члени, ви всі одна наша команда. Інформувати НСЖУ, інформувати Держкомтелерадіо про те, що відбувається. Сьогодні вже є інформація. У нас реально є інформація, ми її теж збираємо через вас, через колег, що відбувається з приміщеннями, які є намагання по редакторам, які намагання є по автомобілям і таке. Коротко про державну підтримку. Як ми її розуміємо, як ми її бачимо і насправді, що ми можемо отримати. Чесно кажучи, сподівань таких, що буде така серйозна фінансова підтримка через державний бюджет, ми не очікуємо. І взагалі я хочу сказати, якщо бути чесним до кінця, то треба нам розглядати найгірші варіанти щодо реформування і роздержавлення. Кожен із вас. Треба бути оптимістами, але треба бути поінформованими оптимістами. Ніхто так просто нікого не відпустить. Ви це повинні все розуміти. Да. Ніхто вас просто так не відпустить. Навіть якщо у вас очі того кольору, який подобається главі адміністрації. Не вірте цьому. І сьогодні хтось сказав, що в мене прекрасні стосунки з засновниками, то перед тим вам Наливайко приводив приклад. Я вам приведу приклад, коли я даю інтерв'ю урядовому кур'єру Власкору в Харківській області і розповідаю, як класно ми співпрацюємо з міським головою, з головою райдержадміністрації. Через рік ці два співзасновника виносять рішення перевести мене на контракт, змінити статут редакції, і на тому вся дружба закінчилась. Тому не вірте. Це і сьогодні тут є колеги з Луганської області, з Донецької, до речі, там в табличці вони не зареєструвалися, але от на останньому семінарі теж такі доводи були і приклади. От у нас такі класні стосунки з засновниками. Вони як були класні, так вони і повернуться на 180 градусів. Не вірте цьому. Тому розглядаємо найгірші варіанти. По-перше, що треба зробити? Сьогодні вже говорили, це інвентаризація ваших всіх ресурсів. Максимально спишіть все можна, що й нельзя. Все можна, що й нельзя. Щоб навіть ніхто не зацікав на цій стільці, яким по 30 років і вже там їх можна як раритет записати в музей.
Тобто у вас балансова вартість повинна бути там все до копійки пораховано і все, все, що вам потім згодиться, то кудись там сховати у гаражі чи якісь там підсобні приміщення. Так за їхні гроші нічого ж не куплено. Ну, це не враховується. Забудьте про це. Забудьте про те. Це власність громади. Це власність громади. Ви всі представники громади. І якщо у вас, сьогодні ж вам Тетяна вже підкреслює, якщо у вас є форма господарювання комунальне підприємство, то це все власність громади, все. Крім тільки вашої сорочки, що ви купили, це вам дружина попрасувала. Все інше – це власність громади. Тому майно – це дуже такий важель, який буде дратувати і буде викликати у ваших співзасновників спокусу відібрати у вас. Подумайте, як цим розпорядитися. У тих, у кого є свідоцтво на право власності, скористуйтеся порадами Тетяни і враховуйте ці приміщення як майно, яке буде враховуватись при передачі. До речі, підніміть руку, в кого є свідоцтво на право власності приміщення. Ну, я порахував раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять, дякую. Ні. Єдиний документ – це свідоцтво на право власності. Ось я вам відразу статистику даю. Із 150 присутніх в залі 10 мають свідоцтво на... 10 мають право, реальне свідоцтво на право власності. Статути. Знову ж говорю про свій досвід. І сьогодні ми говорили, от обмінювалися і з Сашою з мене, і з Василем Золочевим. Залишайте ці статути до часу реформування, які вони у вас є, ці комуністичні, радянські, які залишилися. Вони мене декілька разів вже врятовували, тому що були намагання змінити, поміняти, зробити сучасний. Ні, кажу, хай залишаються такі, як є. Але коли ви будете розробляти статути нових уже реорганізованих підприємств, що ви там вирішите? Чи це буде командитна, чи це буде журналістський кооператив, чи буде приватне підприємство, ви повинні врахувати дуже багато напрямків роботи. Дуже багато. Тобто сьогодні у вас, як правило, в КВЕДі є видавнича діяльність, ну в кращому випадку, я задавав це питання на семінарах, в кращому випадку у вас є ще рекламна діяльність. Але сьогодні треба забувати максимально все. І пам'ятати про те, в кого є вільні площі у приміщеннях, то ви туди будете вже садити людей, з якими будуть у вас договор співпраці. Про це думайте, обов'язково думайте. Я вам раджу проінформувати всіх своїх засновників. Ну, по-перше, я дуже вас прошу, щоб сьогодні, коли ви повернетесь додому, щоб ми всі написали про цю конференцію. Можновладці, чиновники повинні знати, що зібралась потужна сила в Києві, що ми їм спокою не дамо. І якщо вони будуть намагатися, як над Іриною знущатися в Кигичівці, чи як в наших печенігах зняли на нараді у голови райдержадміністрації редактора з роботи, ми цього не дамо. Просто ми не дамо. Проінформуйте офіційно, крім листів, зробіть цю публікацію в пресі, в своїй газеті, надрукуйте. Я, наприклад, написав з таким заголовком, що державної комунальної преси в Україні більше не буде. Крапка. І пішли дзвінки в редакцію. От я думав, тут я спрацював. Я просто взяв, написав, що прийнятий закон і основні витяги з цього закону. Сперше, ви їх спровокуєте для того, щоб вони прочитали цей закон. По-друге, ви їх спровокуєте для того, щоб вони замислилися і задумали, що треба щось робити. Запрошувати ж редактора і питати, що він думає на цей виконання цього закону. А тут ви повинні прийти вже підготовлений і сказати. Або ви йдете, або ви не йдете. Я так розумію, що от сьогодні на початку конференції говорили, що в основному приїхали люди, які готові до першого етапу реформування. Я хочу, щоб ви підняли руку, хто готовий, це реально, тобто ви знаєте, відчуваєте, що колектив за вами. Підніміть, будь ласка, руки. Дякую. Я все-таки хочу, щоб ви підняли руки ті, не бійтеся, ми не будемо рахувати, ця статистика ні в нікуди. Це навіть так, для візуалізації, ну, повинен я розуміти, і ви повинні. Скажіть, от хто ще
Ну, хто збирається в другий етап реформування? Це нормально. Да, це нормально. Ви не відчуваєте себе, що ви якісь не такі, як всі. От я вас прошу, коли вас критикують, що у вас погана газета, що ви видаєте несучасне видання, сприймайте це і самокритику використовуйте на користь собі. Тому от і луганчани, і донеччани, які от останні тренінги, все вийде у вас, повірте мені. От у мене сьогодні запитували, і колеги питали, от скажіть, як краще йти, в перший чи в другий? Я всім говорю, от як і в Чернігові, так, не роздумуючи, і говорю відразу. Хто буде перший, то отримає все. Хто піде другий, не впевнений, що він взагалі щось отримає. Чому? А тому, що за 3 роки, який буде формат Верховної Ради? Чи буде та коаліція? Як пройдуть вибори на Західній Україні, чи повернеться свобода? Ага, он... Ну, Микола, він головою так впевнено каже, вже ніколи не повернеться. І так далі. А саме головний аргумент, якщо починати, то починати відразу треба. Якщо ви хочете щось міняти, а не чекати 3 роки. Ми сьогодні говорили і задавали питань про... От хтось із редакторів там з Гальорки задавав про гранти, про конкурси і про все інше. У нас сьогодні в порядку денному є ще декілька питань, ви знаєте, і про створення Всеукраїнської асоціації місцевої преси. Сьогодні донори змінюють своє ставлення до комунальної преси. Насправді сьогодні змінюється все в бік роздержавлення реформованих видань. Ви дивіться, який сьогодні інтерес проявляють медійні організації, крім Національної спілки журналістів, яка послідовно, поступово, починаючи, принаймні, я можу сказати, з 2003 року, веде цей процес і дійшла до кінця. Згадували сьогодні Ігор Федоровича, його добре слово, тому що він був у джерел цього реформування. Так от, я хочу вам сказати, сьогодні всі донорські організації якраз дивляться на те, як буде йти реформа. Ви знаєте, що принаймні у наших колег по суспільному телебаченню є великі проблеми. Особливо, що там стосується фінансування і так далі, що там 2% ВВП. Тетяна в Фейсбуці написала, Катюжинська, ви, мабуть, читали. Законом передбачено, а в державному бюджеті немає тієї строчечки. Так от я хочу вам сказати, ми сьогодні говорили з головою Держкомтелерадіо. Крім того, що є домовленість з профільним міністром, віце-прем'єром Зубком, що ми вклінюємося в фінансові потоки закону про децентралізацію. Ми сьогодні будемо думати, як нам забрати і відрізати цей кусочок пиріжка для того, щоб ми його були використали на свої потреби. Друге, ми сьогодні будемо звертатися до всіх посольств закордонних країн, які розташовані в Києві, з пропозицією підтримати пілотників, перш за все ті, хто підуть в реформування, не побояться розлучення з владою. І третє, ну тут сьогодні говорили, що у нас була невеличка делегація, 6 редакторів прифронтових газет, ми були на форумі демократії в Страсбурзі і були зустрічі у нас з представниками наших земляків, які працюють в Раді Європи і в тому числі з керівником медіапроєктів Абасовим, він сам азербайджанець, вони теж чекають від нас пропозиції. Тому я думаю, що все залежить від нас, як ми будемо побудовувати нашу роботу, як будемо себе позиціонувати. Насправді на нас, на всіх будуть дивитися інші. На нас будуть вивчати всі ці помилки. На нас будуть вивчати і правники, і в тому числі влада, як ми захищаємося, як ми успішно реформувалися, як ми пройшли питання розлучення з владою. У кожного вони будуть особливі. І я думаю, що типового прикладу не буде ні в кого. Тому що всі області і всі території дуже різні. Але я думаю, що ми повинні зробити, і ми про це говорили на тренінгах і чули від вас. І ми думаємо, що Національна спілка журналістів, той блок секретарів, які відповідають за ці питання, ми зробимо покроковий, пошаговий такий план дій.
що ми повинні робити з 1 січня, починаючи з того, до якого часу провести збори, як ми повинні написати листи, типові угоди про вихід засновників із влади, типові статути, принаймні, типові, може у когось буде щось особливе, і так далі, і так далі, і так далі. Що я бачу? Особисто бачу, на що треба залучати і шукати кошти, коли ми будемо звертатися до донорів і до наших будемо потенційних грантодавців. Я думаю, що всі реформовані редакції, без виключно, навіть в самому високогірному Закарпатті, які казали, що у нас дуже поганий інтернет, ми всі повинні мати сучасні інтернет-ресурси. Я думаю, що вони теж можуть бути зроблені за кошти донорів, через якийсь проєкт. Тобто ми повинні всі отримати, навіть у ті, хто сьогодні є, має, і в тому числі непогані, я вважаю, для сьогоднішнього рівня, в тому числі у районних газет, є свої інтернет-ресурси. От на це ми будемо просити і просити під це кошти. Друге, ми повинні змінити формати газет. Я маю на увазі, тому що кількість сторінок, які сьогодні ми випускаємо із-за нестачі коштів, ми знаємо, основна причина – це вартість паперу. Тому будемо говорити і будемо просити, в тому числі, може бути, і в Державу України, дати нам ресурс на додаткові шпальти газет, щоб ми виходили як нормальна, достойна щотижнева газета. Не обов'язково в кольорі, ми говорили, це може бути 2 плюс 1, але щоб ну, це було не менше 12 сторінок, щоб це, як правило, було 16 сторінок. Опять же, ми не будемо близнюками і не будемо схожим один на одного, але ми покажемо іншим, яке може бути видання. У нас сьогодні є дуже прекрасне.